Олена Голуб, медіа-експертка, керівниця відділу моніторингу Інституту масової інформації, членкиня Незалежної медійної ради. Вадим Міський, програмний директор громадської організації «Детектор Медіа», секретар наглядової ради Національної суспільної телерадіокомпанії України, член медіаруху «Медіа за усвідомлений вибір». Доброго вам ранку. Вітаю. Дякую, що ви до нас завітали. Сьогодні у нас така цікава тема, і одразу хотілося б запитати, чи можна от стверджувати, що засоби масової інформації виконують роль четвертої гілки влади, от сучасні засоби масової інформації? Ви знаєте, можна, звичайно, стверджувати, тому що від засобів масової інформації ми бачимо, що багато залежить в нашій країні. Вони дійсно впливають на вибори, на перебіг перестановок в різних гілках влади, але в них такі самі проблеми, як і в інших гілках влади є. Є корупція певного роду, вона називається джинсою в засобах масової інформації, коли випускаються, наприклад, в новинах чи програмах матеріали, які мають ознаки замовності. Це є недотримання журналістських стандартів, проблеми з етикою, з честю в своїй професії, з дотриманням яких базових принципів демократичних. Тобто, так, звичайно, це є гілка влади, або принаймні це є дуже такий потужний інструмент впливу на те, що відбувається в країні, але проблем він не позбавлений, як і всі інші гілки. Ну, прекрасно, якщо це є гілка влади, а не п'ята колона. Ось, але, звичайно, гілкою влади може бути лише ті ЗМІ, які є незалежними і дотримуються професійних стандартів. ЗМІ, які є залежними від редакційної політики медіавласників або там політиків, які на них впливають, безумовно, це є прислужниками цих медіавласників і політиків, і тут ні про яку гілку влади говорити не можна, на жаль. Як, власне, ЗМІ впливає на виборчий процес? Бо ми знаємо, що з телеканалів дуже багато різної інформації взагалі виходить. І не лише з телеканалів, друковані, інтернет-ресурси. У нас з даними досліджень детектора медіа минулого року і цього року постійна тенденція така, що переважна більшість громадян України, понад 80%, отримують в основному інформацію із телебачення, із загальнонаціональних телеканалів, місцевих телеканалів. Трошечки менший відсоток, близько 30% громадян отримують, звикли отримувати інформацію з інтернет-джерел, і ще трошки менше, але вагоме, це є інформація із радіо. І фактично, ну, якщо ЗМІ дійсно є основним джерелом інформації про поточні події в Україні, то можна казати, що вплив безпосередній є також і на вибори. Зараз побутує думка, що Володимир Зеленський переміг у виборах завдяки соціальним мережам. Справді він дуже багато розкручувався, вкладався в комунікацію через соцмережі. Але наші всі моніторинги, які ми проводимо, показують, що дуже велика кількість контенту про нього була і на телебаченні. Ну, такий часовий просто зараз етап, коли нам здається, що в соцмережах хтось почав комунікувати, тому основна комунікація там. Насправді ні. Вона досі залишається на телебаченні, і телебачення залишається одним із найвагоміших рушіїв суспільної думки в Україні. Ну, насправді, ще просто дуже мало досліджень, як соціальні мережі впливають на хід виборчої кампанії. Нам відомо, що прецеденти не лише в Україні, а і в Америці, наприклад, коли переміг Трамп, там теж вважають, що основну роль там зіграли соціальні мережі. Відповідно, звичайно, зараз соціальні мережі, телебачення відіграють важливу роль. На жаль, як на мене, друковані ЗМІ, вони вже відходять не те, що на другий, а можливо там на третій і далі план. От стосовно Володимира Зеленського, справді дуже багато, мабуть, про це говорять, тому що його виборча кампанія була дуже специфічною, вона не характерна для незвичайна. В цьому є велика проблема. Жодного разу не було нормальної прес-конференції у новообраного президента. І в цьому ключі от медіарух, який ми з Оленою також представляємо, це таке об'єднання найбільших засобів масової інформації в Україні, серед яких також і суспільне мовлення, звертався навіть із заявою вже в момент ще до другого туру виборів
заявою від провідних медіа в Україні, вийдіть, поспілкуйтеся як один із кандидатів, що претендує на посаду президента, поспілкуйтеся із пресою. І, на жаль, тоді ось ще кандидат Володимир Зеленський не погодився. Ну, я сподіваюся, що в нас не стане практикою в нового президента спілкування за допомогою соціальних мереж і роликів, а все-таки матимуть змогу журналісти ставити йому прямі запитання і чути відповідь на те, що турбує їх. Да, от команда Зеленського заявила. Тобто це варто розуміти, що це не ідентифіковане джерело інформації. Ми все-таки, як медіа-експерти, закликаємо, щоб ЗМІ більш ретельно до джерел інформації ставились. Тобто це має бути певне джерело. Тобто хто несе відповідальність за цю інформацію? Тобто команда Зеленського – це щось віртуальне, незрозуміле. Все-таки, якщо ми на когось посилаємося, особливо стосовно таких важливих питань політичних, стосовно країни, руху країни в майбутнє, куди буде Україна йти, якихось принципів передвиборчої і виборчої кампанії, то все-таки варто, звичайно, вибирати ідентифіковане джерело, щоб потім ця людина несла відповідальність. Тому що, на жаль, коли ми кажемо просто команда Зеленського, потім скажуть, що це не команда Зеленського, тому що вже щоб були такі прецеденти. Щоб так не вийшло, що Зеленський скаже, це якась команда заявила, а я насправді нічого так не вважаю. Не і таких вже просто кілька випадків було, зокрема, із людиною, яка відповідала за медіанапрям, у нього Олександр Харебін, фактично, він робив там низку заяв, представляючись як член команди Зеленського, і потім в ефірі одного із центральних телеканалів, коли б Зеленського запитали, а там член вашої команди казав, він каже, я його не знаю особисто навіть. Ну, тобто, от такі от моменти бувають, тому важливо, щоб журналісти, в принципі, і громадяни звертали увагу на те, чию думку до них доносять. Чи це думка президента новообраного, чи це думка певного оточення навколо нього, чи це, можливо, навіть думка когось, хто не з його оточення, але використовує він цей бренд Зеленський зараз. Якщо все ж таки повернутися до теми ролі ЗМІ в виборчому процесі. От саме в цьому році було надзвичайно багато чорного піару. І хотілося б трошки і на цьому питанні зупинитися, тому що от я знаю, що ви проводили моніторинг миколаївських ЗМІ, і хотілося б дізнатися про результати. Дійсно, чорний піар під час цієї виборчої кампанії зіграв велику роль, тому що раніше ми не фіксували таких показників чорного піару. Наприклад, в загальноукраїнських ЗМІ величезна кількість була чорного піару, і в основному вона була спрямована проти діючого президента. При тому, що на регіональному рівні ці показники більш-менш були рівні і проти Володимира Зеленського, і проти президента Порошенка, тоді ще президента. І, в принципі, це все від регіону залежить. І в Миколаєві все-таки, мабуть, більше проти діючого президента було чорного піару. Лише наприкінці, так я зрозуміла, з'явилося більше проти нового президента. Так, так, так. Ми і центральні, і місцеві канали як детектор медіа моніторимо, і в нас на центральному рівні для розуміння просто лідерами по чорному піару є телеканал 1+1 і прямий канал. Ну, зрозуміло, це два такі опозиційні табори одне до одного, і там були зловживання. Як правило, ці зловживання не в новинах, а в програмах відбуваються, що свідчить про те, що в принципі новини залишаються, принаймні намагаються зробити принаймні видимість їхню, що вони там чисті, чесні і так далі. Звичайно, проблеми в них є, просто це проблеми не пов'язані з чорним піаром. А от з чорним піаром формати це псевдорозслідування, коли там недостатня якась база доказова і виходить сенсаційне якесь розслідування, що ми там знайшли в когось брат в Молдові, і він там його вбив. Або що, і зі слабенькою доказовою базою. Тобто отакі от речі ними зловживали. Ну і аналогічно спікерів із сумнівною репутацією беруть в ефіри, які дозволяють собі казати будь-що. Цього трапляється на багатьох каналах, але під час виборчої кампанії це є таке, пік цієї активності. А от із місцевих телеканалів, слід сказати, що в Миколаєві ми три канали моніторимо. Це є телеканал Миколаїв, це є Ніс ТВ і це Март. Звичайно, телеканал Миколаїв як філія суспільного мовлення, як і решта каналів, які в складі Суспільного, вони по Україні виглядають дуже добре. Тобто це є достатньо хороший рівень новин, це відсутність матеріалів, що мають ознаки замовності або джинси.
на приватних телеканалах і гірше трошки рівень новин, і є матеріали, які мають ознаки замовності. Тому єдине, що тут можна побажати нашим глядачам, це щоб вони звертали увагу на новини суспільного мовлення, дивилися його частіше. Ну а якщо вони користуються ще якимось джерелом інформації або люблять його, щоб вони принаймні балансували це якоюсь думкою ще однією, тобто не користувалися інформацією лише з одного джерела. Як саме протидіяти фейками? Чи є якийсь вихід з цієї ситуації? Ніхто не забороняє думати і перш за все оцінювати критично інформацію, дивитися на першоджерела, на джерела, які коментарі йдуть до експертів чи спеціалістів у цій сфері. Відповідно, насправді перевірити фейк іноді дуже важко. І є цілі громадські організації, які цим займаються, і насправді це дуже кропітка робота, тобто це треба сидіти і насправді перевіряти ці факти. Але люди, безпосередні наші глядачі, можуть просто звертати увагу на джерело інформації перш за все. Тобто це має бути достовірне джерело інформації. Або, наприклад, ваш кореспондент сам пішов, побачив, зробив сюжет. Або там журналіст якогось ЗМІ пішов, побачив, зробив сюжет. Ні в коєму разі не довіряти інформації соціальних мереж, тому що ми розуміємо, що якраз через соціальні мережі більшість фейків в українські ЗМІ потрапляють з соціальних мереж, там джерело інформації є або соціальні мережі, або анонімні джерела інформації. Відповідно, якщо анонімне джерело інформації, до цієї інформації теж варто ставитися критично, тому що ми розуміємо, що це є допустимо в журналістиці використовувати свої анонімні джерела, але, звичайно, до такої інформації має бути Більше критичне мислення. Тому що в кожного свої джерела і часто така інформація надалі не підтверджується. І перш за все, новина має бути новиною, це має бути факт, це не мають бути там коментарі журналіста чи його особиста думка, домисли. Це домисли, це має бути факт, там не має бути оціночних суджень, там не має бути якоїсь емоційної прив'язки. До речі, от у фейках, чим вони особливо відрізняються, теж це от якась така трохи більша емоційність, ніж в звичайних новинах. От якщо ви бачите, що є трішки надлишок емоційності, значить, вами хочуть зманіпулювати. Не обов'язково це фейк, але в переважній більшості, якщо є емоційність, вами хочуть зманіпулювати. Тобто новини якісної журналістики – це сторонній погляд на певну подію. Без емоцій, правильно, чітко і зрозуміло. Дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за корисну та цікаву інформацію і поради нашим глядачам.